Спонсор передачі Knauf. Велике місто дає сучасним жінкам безліч можливостей. Встигнути треба все – навчання, робота, спорт та хобі. А от ремонт кухні можна довірити і чоловікам, а особливо, якщо вони – майстри ремонту. Саме так зробила і наша сьогоднішня героїня. А опікуватиметься цим проєктом наша давня подруга – дизайнерка Аліна Яківюк. Вона уже створила для нас кілька десятків бездоганних інтер'єрів, тож маємо надію, що і цього разу вона не схиб. Доброго ранку! Вас вітає передача «Майстри ремонту». І сьогодні ми покажемо кухню у молочно-шоколадних відтінках для нашої Тетяни. Власниця оселі – молода і чарівна прихильниця спорту та здорового способу життя. Дівчина обожнює здорові страви, що дають наснаги жити активно. Тож не дивно, що дівчина хоче привести до ладу свою кухню, аби готувати та їсти із задоволенням. Усім привіт, мене звати Тетяна. Я звернулася на вашу передачу, щоб ви зробили мою кухню яскравою, теплою і щоб мені хотілося там побільше проводити часу. Мені подобається класичний стиль, щоб там було багато світлих тонів із золотистими елементами. Мені б хотілося, щоб там був величезний стіл, де б я могла зібрати своїх друзів, а також місце, де б могла приготувати свої улюблені страви. Кімната, яка нам дісталася, середньостатистична в усіх розуміннях цього слова. Ані істотних недоліків, ані особливих переваг. Тож після чорнових робіт нам доведеться добряче попрацювати, аби створити тут індивідуальний стиль. Наша героїня дуже багато часу проводить на кухні, адже любить готувати і пригощати своїми стравами гостей. Отже, нам потрібно зробити кухню функціональною та передбачити велику обідню зону. Досить часто проєкт майбутнього інтер'єру передбачає використання прихованих освітлювальних приладів. Але традиційні методи спорудження маскувальних елементів з гіпсокартонних плит відбирають забагато сил та грошей. Втім, альтернатива є. Ми пропонуємо для производства такого роду елементів використовуватися більш сучасним способом обробки гіпсокартону – методом фрезерування. Спершу фіксуємо плиту на робочому столі та наносимо розмітку згідно з конфігурацією нашого майбутнього декоративного елементу. Для додаткового контролю рівності ліній використовуємо направляючу лінійку. Далі по накресленим лініям за допомогою ручної фрезувальної машинки з V-подібною насадкою робимо акуратний пропил. Стежте, аби машинка не пошкодила зовнішній паперовий шар. Саме він триматиме всі сегменти конструкції вкупі без додаткових засобів. Одразу прибираємо гіпсовий порошок та перевіряємо, чи правильно складається підготований сегмент. Так само обробляємо й інший бік плити, адже наша конструкція симетрична, по два пропили з кожного боку. Новоутворені торці необхідно відшліфувати, аби досягти максимального прилягання поверхонь. Перевертаємо плиту та робимо ще два симетричні пропили. Має утворитись ось такий пазл. Лишається закріпити отриману конструкцію клеєм ПВА та прикріпити до стіни. Ви можете заметити, що при даному способі обробки гіпсокартонних листів не требуються дополнительні малярні угли, шпатлювання, профілі, саморези. Даний метод дуже существенно економить ваше час і сили. Монтаж конструкції на стіну займає кілька хвилин. Фіксуємо металевий профіль в чотирьох місцях та буквально одягаємо конструкцію на каркас. Закріплюємо саморізами. Після фінішного оздоблення поверхонь в пази конструкції можна вмонтувати приховану освітлювальну систему.
Таким чином, ми не лише досягли приголомшливого естетичного ефекту, а й значно заощадили гроші та час, адже робота була виконана всього за півгодини. У нас буде у золотисто-ванільних відтінках. Акцентами будуть меблі. Для оздоблення стелі Аліна обрала білосніжну матову фарбу «Colorit Family», що виготовлена з імпортованих складників за рецептурою фінського концерну «Тіккуріла». Цей декор також допоможе приховати дрібні недоліки основи та візуально вирівняти поверхню. Своєю білизною він може позмагатися навіть з аркушем паперу. До того ж, фарби «Colorit» не зашкодять здоров'ю або середовищу. Вони гіпоалергенні, рекомендовані Асоціацією алергологів України та позначені екологічним сертифікатом «Жива планета». Тож, як то кажуть, фарбуємо на здоров'я! Стіни на кухні Аліна декорує світлими шпалерами з легким квітковим орнаментом. І красиво, і в той самий час ненав'язливо. Аліна обрала для цієї кухні ламінат «Дуб Петерсон» з колекції «Котедж» від компанії «Майфло». Світлий відтінок, натуральна фактура та висока якість – ось три кити, на яких тримається концепція нашого перетворення, і обране покриття цілком у неї вписується. 32-й клас зносостійкості дозволяє виробнику давати на таку підлогу гарантію аж 30 років! Завдяки системі замків «Клік» готовий ламінат ми отримуємо вже за кілька годин монтажу без жодних інструментів. Міжкімнатні двері для нашого об'єкту Аліна підібрала з асортименту компанії «Двері Білорусі». Корпус виготовлено з масиву деревини та вкрито натуральним шпоном темного відтінку. Фасад прикрашають вертикальні вставки з матового скла з ударостійким ефектом. Довершує дизайн виробу лаконічна металева фурнітура. Традиційний дизайн, насичений шоколадний відтінок та підкреслена фактура деревини додадуть контрастів до нашого інтер'єру. Короб з гіпсокартону на стелі доповнюємо натяжною плівкою білого кольору з глянцевого ПВХ. Майстри компанії «Демі Луне» працюють швидко та на совість, тож за якість та зовнішній вид плівки після установки хвилюватися немає причин. До того ж, цей матеріал не вигорає на сонці, відштовхує пил та не втрачає еластичності впродовж довгих років.
На даному етапі роботи у нас уже є стільниця. Вона буде на всю кухонну стіну і вона є дуже довгою. Я бачу, що кухонний фартух у нас готовий, частина меблів уже приїхала і ми починаємо монтувати кухню. Аліна хоче створити на кухні теплу та по-справжньому домашню атмосферу, тож замовляє в майстрів компанії «Табуретка.UA» меблі з натуральної деревини у спокійному відтінку, що народився на межі білого та сірого кольорів. Легкий орнамент на фасадах та штучно зістарена металева фурнітура асоціюють ці меблі з ретро-стилем. Проте їхній функціонал та ергономічність доводять – конструкцію створили у 21 столітті. Кухня у нас є досить міською. Вона має багато поличок та шухляд, в які можна заховати кухонний інвентар та посуд. Текстиль у нас поєднання важкої гардини з прозорим та легким. Салон Алсер посприяв, аби нашу кухню прикрашав стильний та якісний текстиль. Тюль, наче сніг, невагомий та білий, спадає до підлоги легким каскадом. А портьєри відтінку сталі обрамляють цю красу виразним контрастом. Дбати про обрані тканини дуже легко. Вистачить прання у машинці в режимі де. А про чисте та свіже повітря в оселі подбає сучасна телескопічна витяжка «Шторм» від «Елеюс», що має витончений дизайн та надзвичайні експлуатаційні характеристики. Мініатюрний корпус приховує в собі надпотужну турбіну, що за лічені хвилини відфільтровує дим, неприємні запахи та водяну пару. Висувна частина приладу має легкий хід та здатність відштовхувати жир. Зручне механічне управління та гарантійний 5-річний термін від виробника – додаткові бонуси для мешканців цієї оселі. Стіл у нас функціональний, в разі потреби він розкладається. Також він має скляні декоративні дизайнерські вставки. Сніданки, обіди та вечері смакуватимуть набагато краще, якщо доповнити інтер'єр кухні зоною їдальні, обладнати яку нашій Аліні допомогли консультанти салону «Стол і стул». Основний колір меблів – насичений чорний, а деталі світло-бежевого відтінку позбавляють його похмурості. Поєднання стильне та приємне для ока. У сьогоднішньому майстер-класі я покажу вам, як із звичайних чашки та блюдця зробити стильні та симпатичні. Для цього нам потрібно сама чашка та блюдце, їх у мене комплект дві, також трафарети, мочалочка, яку ми будемо малювати, акрилова фарба, палітра та канцелярський скотч. Отже, почнемо. Чашку і блюдце я обезжирила спиртом. Трафарет я обрала багаторазовий. Ви можете обрати на клеєвій основі. Він прослужить набагато менше, але з ним простіше працювати. Щоб не псувати наш трафарет і не різати його, зайві елементи ми заклеїмо скотчем. Я розмістила орнамент на чашці і зараз буду наносити фарбу. Я взяла мочалку. В принципі, ви можете взяти звичайну кухонну. Також фарба у мене акрилова, не на водній основі, яку можна запікати в духовці.
знімаємо трафарет, наша чашка готова, беремося до блюдця. У нас вийшли такі чашечки та такі блюдця. Для того, щоб застосовувати їх у побутовому житті, вам потрібно розігріти духову шафу на 150 градусів і поставити їх на 30 хвилин. І після цього ви зможете насолоджуватися кавою з дизайнерського посуду. А наш ремонт завершено. Запрошую нашу героїню. Проходьте, будь ласка. Я можу сказати, що майже так, як я хотіла. Мені подобається, що це в такому класичному стилі. Дуже гарно. Це було в моїх ідеях. Я так собі це представляла. Мені подобається, що є контраст між цим покриттям і шуфлями. Дивіться, відкривайте. У нас був майстер-клас в передачі, і ми створили такі чашечки з блюдцями. Спеціально авторські, дизайнерські. Ух ти, а зранку з чашечкою кави я буду мріяти про кращі часи. Я думаю, що вони і так у вас будуть, адже у вас є нова квартира. З такою кухнею в мене вже буде все добре. Мені подобається, дуже приємний на дотик. А він розкладається чи ні? Так, він розкладається, адже у вас велика компанія і дуже багато друзів. Це точно. Головне, щоб я могла всіх їх сюди посадити. Я думаю, що так, тільки стільчиків потрібно буде більше. Так, нічого, це не проблема. Давайте подивимося на наш текстиль, на наші гардини. Вони важкі. Так, хороші. І дуже легкий, прозорий тюк. Мені подобається, що є контраст. Взагалі витримуватися в такому контрастному і в кольорах мені дуже приємно. Ну, ви бачите, що все ж таки, хоч є і темні відтінки, але все вийшло дуже ніжним таким. Я б навіть сказала, капучино. Нічого не ріже очі, приємно сидіти тут, хочеться снідати, обідати і вечеряти. Так скажіть, дійсно, сподобалося вам? Так, мені сподобалося, все зроблено так, як я хотіла. І ви навіть перевершили себе. В деяких моментах так, і з цими іграми контрасту все було круто. Дякую вам. І вам дякую за такі гарні слова. З ремонтом ми впоралися, адже порожні квадратні метри цієї кімнати перетворилися на царство комфорту та домашнього затишку із розкішною робочою зоною та їдальнею. Сподіваємось, наша героїня приготує тут безліч кулінарних шедеврів. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося наступної суботи. Повернемось до вас наступного тижня з новими ідеями для вашої оселі. Спонсор передачі – Кнауф.